До Європи безвіз. Що чекає на українців при перетині єврокордону? Дорогі дороги. У Кривому Розі обіцяють відремонтувати 150 доріг. Діти-аутисти. Які вони та як їх соціалізувати? Це підсумки тижні на Першому міському. Мене звуть Юлія Ємельянова. Вітаю і ми починаємо. Нарешті дочекалися. Безвізовий в'їзд до єврозони. Та чи все так просто, як здається на перший погляд? Тож до чого реально потрібно готуватися на підступах до єврокордонів? Мільйони на дороги. В Кривому Розі відремонтують 150 автошляхів. Балку Кандибіна відреставрують. Незабаром мешканці центрального міського району отримують два нові сквери та забудуть про підтоплення. Вуличні коти. Як живеться котам без хатченкам у Кривому Розі? Не такі, як всі. Як у Кривому Розі живе близько 120 дітей з розладами спектру аутизму. Безвіз та не без правил. 6 квітня Європарламент ухвалив рішення про надання Україні безвізового режиму з державами Євросоюзу. Щирі сподівання, що багатьом здавалися марними. Роки очікувань, болючі реформи, розчарування та жертви – усе це було недарма. Та чи все так райдужно, як здається? На які несподіванки мають очікувати наші громадяни при перетині єврокордону? І що взагалі обіцяє безвіз українцям, розповість Андрій Чечель. Ось вам історія. Колись однієї днини на цій площі почали збиратися мітингувальники з основною вимогою – євроінтеграція та запит на безвізовий режим. То було 21 листопада 2013-го. Так починався Майдан. Більше 3 років потому, пройшовши крізь революцію, кров, вбивства, теракти та війну, майданівці разом з усією багатомільйонною країною нарешті дочекалися свого. Ми виходили з вимогою до пана, навіть не пана, до містера Януковича, який сказав, що Європи не буде. Ми сказали, що ми маленькі, але ми все зможемо, ми всі разом все змогли. Я дуже хотіла, щоб ви всі знали, ви всі вірили так, як ми вірили. Кров хлопців не марна. Ми Європа і ми захищаємо Європу на східних кордонах. Ми це добились, всі разом, всі ви. Ухвала Європарламенту – це перш за все символічний жест. Знак того, що Україну визнали гідним сусідом та відкрили двері. Радісна звістка 6 квітня викликає хвилю піднесення, ба навіть ейфорії. Здається, що усі перешкоди нарешті подолано. На сьогоднішній момент ось цей бар'єр ісчерпан. Це може бути туризм, це може бути лічення, це може бути образування, це можуть бути бізнес-переговори. Тобто, грубо говоря, будь-яка ціль, будь-яка причина, яка є стартом для возникновения желания пересечь границу, попасть на территорию европейского государства, на сегодняшний момент это цель, а механизм упрощен максимально. Логічно припустити, що перша галузь, яка отримує значні бонуси завдяки відкритим кордонам – туристична. Але фахівці радять не поспішати з висновками. Безвіз безвізом та кошторисних питань, як то кажуть, ніхто не відміняє. Затроне це, з моєї точки зору, може 5-10% населення, від взрослого населення, яке є загранпаспорта взагалі. Тобто, говорити про те, що населення України має фінансові можливості і взагалі необхідність бросить и вот срочно ехать посетить страны Европейского Союза, это, конечно, нет. Никакого вала миграции не последует. А ось и перша перешкода на шляху до старого світу. Аби скористатися безвізом, потрібен специфічний особистий документ. Закордонний паспорт звичного формату. Та наразі при перетині єврокордонів такий більше нічим не зарадить. Потрібен новий біометричний з відбитками пальчиків. Тож зі старим закордонником, мабуть, доведеться розпрощатися. Я думаю, що будуть огромные очереди, да, для получения биометрических паспортов. Наверное, уже кто-то занял очередь. И когда люди получат биометрические паспорта, сказать невозможно. Потому что если будет массовый вал людей, их физически изготовить просто невозможно. Та навіть наявність біопаспорту – це ще далеко не перепустка до Європи. На кордоні, скоріш за все, ввічливо запропонують обґрунтувати мету візиту, наприклад, продемонструвати запрошення. Зворотній квиток, надати випуск з банку або готівкові гроші з розрахунку 50 євро на добу. Ви тепер розумієте, якщо не треба буде віз, все одно
прикордонники Європейського Союзу, прикордонна служба буде робити остаточне рішення щодо переїзду чи не переїзду. Для цього треба буде робити, мати при собі документи, пояснення і інше. Тому будуть і зручності, і будуть і незручності. Коли ви їдете тепер з візою, ви маєте 95% гарантії, що ви перетнете кордон. Тут ви будете залежати від прикордонника, його експертизи і його запитань, і ваших відповідей. Останньою перешкодою є те, що формально Україна свій безвіз ще не отримала. Ухвала Європарламенту – це лише перший крок. Далі рішення має підтвердити Рада послів Євросоюзу, остаточну ж крапку поставить Рада ЄС. І ось тут можуть виникнути проблеми. Та ключове все-таки слово не за Європарламентом, ми повинні це з вами розуміти, а іменно за Советом ЄС. А це структура, яка, скажімо так, достатньо неоднозначна. Чому? Тому що в многом її позиція залежить від ситуації в окремих країнах Європейського Союзу. А ми з вами повинні розуміти, що формально от Совет Європейського Союзу має розглядати питання України в середині мая. Але до середини мая в некоторых странах Европейского Союза, в той же Франции, пройдут президентские выборы. И от того, кто победит, во многом будет зависеть позиция Франции в контексте Украины. А мы знаем, что Франция была одной из тех стран, которая занимает достаточно скептическую позицию. Та незважаючи на усі політичні перипетії, те, що Україна отримає такий жаданий євробезвіз, майже не підлягає сумніву. Питання – коли? У кращому випадку вже за 3 місяці, а може статися, що й наступного року. Тож чекати лишилося недовго. Андрій Чешель, Тамара Дмитренко, Віталій Кваша. Підсумки тижня. Перший міський з Києва. У Кривому Розі обіцяють відремонтувати 150 доріг вже до кінця року. Про це заявили у мерії. Які саме дороги приведуть до ладу, можна подивитися на спеціальній мапі на сайті міськвиконкому. На реконструкцію проїжджих частин виділяють 160 мільйонів гривень. У першу чергу відремонтують внутрішньоквартальні дороги, прибудинкові території та проїзд у приватному секторі. В середньому підлатають 20 доріг у кожному районі міста. А на які з них очікує капітальна реконструкція, розповість Алла Муравик. Супер! Супер! Машини можна паркувати і пішком ходити. Вулиця Толстого знаходиться у центральному міському районі. Проїжджу частину тут обіцяють капітально відремонтувати. Жахливі ями нерідко ставали причиною аварій. Небезпечно нам їздити на велосипедах. Ями, самі бачите, які ужасне стані. Так що, треба ремонтувати їх, тому що по-другому ніяк. Вулиця Волгоградська – одна з 5, яку очікує масштабна реконструкція. Просідання та вибоїни – небезпечні супутники цієї ділянки шляху. Для велосипедистів взагалі нічого не зроблено. Взагалі. От. Ні по дорогам, там. Я ж не можу їхати, мені треба метр від краю, да? А я не можу їхати на метр. Мені треба далі виїжджати, все. От. А це ж небезпечно. Минулого року Волгоградську вже ремонтували, але, як це часто буває, сніг зійшов з зниклої дороги. Во всіх 7 районах практично пропорція зберігана практично однакова. Це порядка 20, усередньо, порядка 20 дорог в кожному районі. Тому я не можу сказати сьогодні о тому, що фактично ми доберемося до кожного внутрішнього мікрорайончика, до кожного під'їзду, до кожного внутрішнього дороги. Ну, то, що требує сьогодні ключового ремонту, ми вважаємо, що 150 дорог виконуємо ще к августу місяцю. У Кривому Розі вже запрацював асфальтний завод. Компанія «Веста Шляхбуд» поновила роботу свого підприємства. Протягом доби на 2 виробництвах може бути виготовлено 1000 тонн асфальту, якими виконується ремонт проїжджої частини та тротуарів. Починається сезон асфальтних робіт, наведення порядку на дорогах міста. Я думаю, що жителі міста побачили початок цих робіт, запустили асфальтний завод. Сейчас один, который производительностью 50 тонн в час. Я думаю, что мы должны с каждым днем наращивать производство асфальта. Не всі так оптимістично ставляться до планів мерії, адже на реконструкцію доріг виділяються мільйони місцевого бюджету щорічно. На этот год заложено 164 миллиона на ремонт дорог. Большие деньги. Что же касается состояние дорог, мы все видим, состояние ужасное.
Миськвиконком в лице УЖКХ говорит о том, что это результат нашей зимы, но я сомневаюсь. Я все-таки склонен полагать, что это результат качества выполняемых работ. Роботи вже розпочато. Закінчити їх обіцяють до кінця року. Перші 20 доріг збираються полагодити найближчим часом. Алла Муравик, Дмитро Христенко, Перший міський. Врятувати балку Кандибіна та розбити сквери на місці злиття річок Сексагань та Інгулець. З такою ініціативою виступив криворізький нардеп Костянтин Усов. Парламентарій повідомив про старт створення проєкту з монтажу гідротехнічних споруд, які врятують сусідні будинки від підтоплень. Ініціативу нардепа підтримав губернатор Дніпропетровщини Валентин Резніченко. На реалізацію проєкту з обласного бюджету планують виділити 20 мільйонів гривень, а роботи розпочати вже у 2017 році. Подробиці у наступному матеріалі. Олександр живе на Нижньому Модрі. Більше 10 років тому його город перетворився на болото. Всі фруктові дерева згнили, а очерет все ближче підбирається до будинку. Були дерева, воно все затопило їх повністю. Вода почала підніматися і все. А вонь тут стоїть літом, тому що вона не прочищена. Її давно вже чистили, ту річку. Повністю її, я не пам'ятаю, коли її чистили. Я скільки тут живу, то я не пам'ятаю, щоб її чистили тут. Балку Кандибіна не розчищали вже років 5. За цей час дно замулилося. Місцеві мешканці звозять сюди сміття та побутові відходи. За ініціативою криворізького нардепа з обласного бюджету планують виділити гроші на створення дренажної системи. Вода буде проходити трубами під землею та більше не розмиватиме схили, на яких стоять будинки містян. А які зони знаходяться в території ризиків підтоплення і затоплення? Однозначно вот эта часть, однозначно, где мы с вами находимся. То есть здесь в 2007 году, вот когда я прочищал этот тоннель, здесь, в общем-то, людей очень серьезно топило и были коллективные жалобы. Балка Кандибіна – це історично важливе для Кривого Рогу місце. Саме тут звивисте русло річки Сексагань, впадаючи в Інгулець, створює своєрідний Кривий Мис. За легендою, завдяки цьому явищу Кривий Ріг отримав свою назву. Ця балка міняла своє названня. Кандибіна – це сучасне вже названня, появившееся на рубеже 19-е століття, 20-е століття. А тоді, це кінець 18-го століття, вона була звісна як під названням Береговата. Ручей і сама балка Береговата. Впадая в реку Сексагань, она подрезает каменный мыс, Кривым Рогом называемый. Конечно же, значение эта балка для нас имеет особенное. За ініціативою криворізького нардепа Костянтина Усова в Центральному міському районі створено робочу групу, яка буде займатися питаннями реконструкції балки Кандибіна. Фахівці з екології, ботаніки, краєзнавства, інженерії, а також представники міськводоканалу обговорювали першочергові питання, які важливо врахувати під час проведення робіт. Я пройшов, розмовляв з людьми, там кілька запрут по цій балці. Там постройки прямо в самой балке. Вот. Это очень плохо. Потому что если действительно будет подтопление, то подтопление начнется именно оттуда. И как-то нужно и этот вопрос не упустить из виду. Не, мы можем прочистить тальвик, допустим, балки туда до верха. Полностью расчищу. Туда наверх. Это только тальвик прочистить, в принципе, для пропуска, допустим, каких-то ливневых или там паводковых или ливневых. Да. Учасники круглого столу визначили список важливих питань, які необхідно вирішити перед початком ремонтних робіт. Вже незабаром спеціальна організація почне створювати проект по відновленню балки Кандибіна. Під врятуванням балки ми розуміємо встановлення гідротехнічних споруд, котрі врятують людей від підтоплень, та встановимо два нові сквери. Свої пропозиції для назв цих двох скверів люди можуть приносити у центральний міський виконком. На місці болота, що поросло очеретом, буде озеро, а навколо – два сквери для відпочинку. Всю територію планують оновити. У скверах обладнають доріжки, встановлять лавки та урни для сміття. Тут ми все вичищаємо від камиша, у нас буде чиста водна гладь, так? Мы работаем над берегами, над их расширением, правильно? Слева-справа. Что еще мы делаем? Вытянуть откос, естественно, это все расчистить и сделать, пляжную зону. Уже буде, скажімо так, розширення рекреаційних можливостей ріки. Кошторис проєкту складатиме близько 20 мільйонів гривень. Розпочати перші роботи планують вже цьогоріч. Предварительно, те, що спеціалісти проработали,
то это будет прочистка дренажно-паводковых систем для того, чтобы вода отходила. Потом будет расчистка там около 3 гектар территории, которая засыпана твердыми бытовыми отходами. То есть ну, такая свалка, скажем так, приведение ее в порядок. И укрепление самой балки для того, чтобы не было воздействия, ну скажем так, чтобы грунт не сунулся в саму балку. То есть реконструкция, укрепление камням, бутам, ну і так далі. Вже незабаром історичне серце Кривого Рогу отримає нове життя. Замість сміттєзвалищ на схилах балки Кандибіна містяни зможуть милуватися природною красою нашого міста. Олег Ярмолінський, Олександр Бондаренко, Віктор Зубченко, Дмитро Христенко. Підсумки тижня. Перший міський. Під ім'ям Марс цей кіт потрапив до лікарні з температурою 40 та виразками у роті. Він зовсім не міг їсти самостійно, боявся людей та покусав лікарів і медсестер. Марс відчайдушно боровся за життя. Якби не волонтери, породистий кіт просто не вижив. Зараз його вже звуть Кріс і за ним доглядає любляча господарка. Та не всім котам так щастить. Більшість вуличних вусатих мешкають у підвалах та не доїдають. Про життя бездомних котів у Кривому Розі розповість Галина Ганзенко. Україна ввійшла в топ-10 найкотячих країн. 7,5 мільйонів вусатих. Але реальна цифра набагато більша. Коти – миліші створіння. Вони стають зірками інтернету та підкорюють серця. Та пухнастики стають вуличними, тому що їх виганяють господарі. Більшість людей ставляться байдуже до вусатих без будинку. Деякі ж перехожі можуть вразити жорстокістю. Тема бездомних і собак, і котів в нашому місті як не розглядалася, так і не розглядається. Котам живеться намного сложнее. Почему? Потому что они зимой не могут выдержать те лютые морозы, которые у нас бывают. Если раньше они могли хотя бы прятаться в подвалах домов, то сейчас это все замуровывается, забетонируется, закрывается, и они остаются зимой без всякого укрытия. Виживають бездомні вусаті в місті завдяки волонтерам. Марина врятувала життя не одному коту. Її добре серце не дозволяє пройти повз нещасного і безпорадного котика. Так у неї їх і опинилось 9. Тварини, хоча й не породисті, але виглядають блискучі в прямому і переносному сенсі. Шуба і от це кошачий коврик у нас. І не поймеш, де голова, де уші, де що. Вони повністю отак, ну, вони дружать. Дружать. Бувають там якісь розборки, як люба сім'я, але тим не менше. Якщо один котенок, там, він скучає, він требує внимання, а ці друг між другом, вони, у них сім'я, вони спілкуються друг з другом. Ми прийшли, вони з нами пообщались. Ну, як говорять, що утро починається з кофе, утро починається у мене далеко не з кофе. Коти лікують і створюють настрій. Коли вся родина збирається ввечері, мурчики теж приєднуються. Доглядати за такою котячою бандою нескладно. Всі стерилізовані і виховані. Їсти багато теж не просять. Але у кожного є свої кулінарні вподобання. Манюня у нас шоколад любить. Конфети, шоколад. Я розумію, це яд для них. І яблука. Вона раніше огурці сирі, свіжі їла, потім перестала. Моржик. Это моржик, мы с ним кушать готовим. Первая картофелина обчищена, это его. Коти відчувають злих людей, але іноді котяча інтуїція може підвести і вусаті потрапляють до рук шкуродерів. Законодавство в Україні не передбачає серйозного покарання кривдникам тварин. За знущання над чотирилапами загрожує лише штраф або арешт до 6 місяців. А після цього злочинець знов може покалічити не одну беззахисну тварину. Для того, щоб орган місцевого самоврядування міг врегулювати власне питання боротьби з жорстоким поводженням з тваринами, в тому числі з котами, необхідно прийняття відповідних нормативних документів органам місцевого самоврядування, які б дійсно на належному рівні врегулювали питання проведення щеплення цим тваринам, питання біостерилізації, питання лікування їх від інфекцій, хвороб, які вони зараз мають. У Кривому Розі від кривдників мурчиків рятують лише волонтери. Чиновники не доглядають за котами, а в місті немає організації, яка б займалася стерилізацією вуличних вусатих. Про притулок лише мріють. Если собак еще делается видимость решения этой проблемы, то за котов никто даже не говорит, поскольку они не кусают. Вот там, где кусают, там убивают, массовые убийства, там уже началась стерилизация в прошлых годах. В этом году почему-то уже конец марта, уже апрель месяц, стерилизация до сих пор еще не началась. Коти хоча егоїсти, але потребують ласки та уваги. І їх муркотіння може заспокоїти у будь-яку погоду. Галина Ганзенко, Дмитро Мікрюков, Дмитро Христенко, Віктор Зубченко. Підсумки тижня. Перший міський.
Діти з аутизмом мають свої страхи, незрозумілі для звичайних людей. Та водночас більшість з них володіє талантами, малюють, співають, грають на музичних інструментах та мають незвичайну пам'ять. Єдиного, чого їм не вистачає – розуміння та прийняття подекуди жорстокого суспільства. Наша Інна Данщина та Перший міський підготували соціальний ролик на підтримку особливих дітей. Ласкаво просимо до екранів. Їх називають «діти дождя». Говорят, у них есть свой мир. Вот он. У меня нет команды. У меня нет зрителей. Нет друзей. Никто не видит моих стараний. Никто не радуется моим достижениям. Никто не слышит моей музыки. Этим детям нужно немного больше понимания, немного больше терпения. Им нужна наша любовь, наша вера. И тогда у них появится надежда. Я смогу стать частью вашей команды. Я смогу петь для вас. Я смогу быть вашим другом. Я смогу сделать открытие для вас. Я смогу стать чемпионом. Я смогу создать чудесную музыку для вас. Они хотят быть частью нашего мира. Аутизм – это быть другим, а не быть чужим. Блакитні стрічки надягли 2 квітня волонтери і небайдужі, аби розповсюдити інформацію про аутизм. В одному з торгівельних центрів провели майстер-класи для дітей під звуки живої музики. А на арт-майдані розгорнувся яскравий флешмоб. До нього приєдналася і наша Інна Данщина. Дивовижній Камілі всього 8. Діагноз аутизм дівчинці поставили, коли їй ледь виповнилося 3 роки. Маленька красуня з золотавим волоссям до колін не говорить. Але як не дивно, добре співає і танцює. Мати навчила її абеці через музику. Дитині куди простіше виконати популярний хіт, ніж вимовити прості слова. Тимофію 14. Він дуже тішиться, коли його кличуть Тимоном. Грає на фортепіано, захоплюється ударними, малює та задає сотні питань людині, якій симпатизує. Дуже лякається гучних звуків і ходить виключно навшпиньках. Батьками йому стали бабуся та дідусь. Підліток дуже хоче мати друзів та знайти спільну мову з однолітками йому далеко не просто. Я познайомився з дівчинок. І що вони? Понравились. Да. Чем ты занимаешься, чем ты увлекаешься? С дедушкой гуляю. Он ходит не только в музыкальную школу, но и в реабилитационный центр, который находится на Пионере. Там учат его, и работают с ними психологи, и педагоги, и логопеды. Ну, ходит он с удовольствием. Ну, ребенок стал постепенно и разговаривать, нормализовалась речь его. Это, ну,
широкий кругозор став. Костику 11 років. Якби не старання батьків, хлопчик так ніколи б і не заговорив. Зі звичайної школи його направили на домашнє навчання у чотирьох стінах. А у реабілітаційному центрі натхнення він оволодів письмом, почав читати, рахувати і, що особливо порадувало батьків, нарешті навчився говорити. Він єдиний у класі, хто з геометричних фігур складає повноцінний малюнок. Число 100. Так, скільки нулів? 2 нуля. 1000. Україна. Так, буде Україна. 1000. 1000 написав. 1000. Так. Молодець. Проводится очень много праздников, и там вот каждый год у нас там перлина, и вот первый год я, честно сказать, проплакала всю, потому что участвовали дети все. То есть дитя плохо ходит, плохо говорит, не может себя вести, но участвовали все. Это просто для нас на МОМ производит неизгладимое впечатление, так как мы пытались посещать детский садик, и когда мы туда ходили, нам говорили: на праздники посидите дома. Більшість таких дітей має унікальну пам'ять і дивовижні таланти. Чудово плавають, танцюють, співають, малюють, грають на інструментах і в баскетбол, декламують вірші. При цьому, окрім батьків і близьких, їх мало хто підтримує та розуміє. Например, ребенок испытывает нервный срыв из-за сенсорной перенагрузки, то, как правило, люди его считают избалованным или плохо воспитанным. Но эти дети, они очень восприимчивы. У них они очень восприимчивы к звукам, к яркому свету, к запахам. То, с чем может обычный человек легко справиться, для наших детей это слишком большой объем информации. И это не потому, что у них плохой самоконтроль. Просто для того, чтобы себя контролировать, им нужно тратить всю свою энергию. 2 квітня на підтримку людей з аутизмом дві організації, які піклуються про особливих дітей, провели благодійні акції. На майстер-класах малюки малювали, ліпили, займалися пісочною анімацією, прикрашали солодощі, надували мильні кульки та слухали живу музику. Наші діти, вони особливі, да, как бы, і з цією проблемою столкнулися самі батьки. І ми стараємося, как бы, да, вот наших дітей прятати, але ми не хочемо їх прятати. Для цього була створена наша організація. Ми хочемо, щоб нас підтримували, щоб наших дітей приймали в общество. Вони інші, але вони не чужі для этого мира. Тим часом велосипедисти з Кривого Рогу відправилися на пробіг. Близько 100 спортсменів подолали десяток кілометрів червоної лінії міста. Серед водіїв двоколісних були зовсім юні й ті, хто безпосередньо пов'язаний з проблемою аутизму. Сьогодні я вирішила підтримати цю акцію, поскольку вона непосредственно нас касається, моєї сім'ї. Вот, і вирішила вот так вот приїхати сюди, від організації до організації, для того, щоб люди знали, що таке аутизм, як люди з цим живуть, і в підтримку наших дітей, для того, щоб люди розуміли, що вони самі в собі, але вони хочуть бути в соціумі і хочуть бути прийнятими і понятими. Після фінішу веломарафону на Артмайдані пройшов яскравий флешмоб. Патрульні поліцейські, аніматори, учасники акції та маленькі містяни склали величезний пазл. На картині була зображена дитина з аутизмом у кубі, який символізував особливий та унікальний внутрішній світ таких людей. Ці діти потребують уваги, підтримки, ці родини потребують підтримки. І патрульна поліція так намагається підтримати їх. Ці діти такі, як всі. Просто вони трохи інші, так як і всі люди, вони різні, і тому вони трохи інші, але також вони хочуть гратись разом з всіма, разом ходити до школи, разом малювати. Кожний міг запустити побажання особливим дітям у небо. Приєднуємося і ми. Сьогодні у нас проходить флешмоб, напишіть побажання для діток. Пускай улетять вони в небо, поближе к Богу, пускай Боженька нас услышит, і все буде добре. У Кривому Розі проживає близько 120 дітей з аутизмом. Це не хвороба, це унікальна особливість внутрішнього світу дитини, повного страхів та талантів. Якнайшвидшої адаптації їм бажає. Інна Данчина, Віктор Зубченко, Дмитро Христенко, Віталій Кваша і весь Перший міський. Над підсумками тижня працювали кореспонденти Першого міського і я, ведуча Юлія Ємельянова. Вже у понеділок про головні новини Кривбасу вам розповість мій колега Іван Дучак. Залишайтеся на Першому міському, з нами цікаво!